Закінчився ще один робочий тиждень. Що відбувалося, обговорювалося і планувалося в Дніпрі? Про це в рейтингу топ-10 новин тижня від громадського телебачення. Українська команда здобула перше місце на чемпіонаті світу з підльодного лову. Нашим спортсменам вдалося виловити 15 кілограмів 900 грамів риби. Це найбільший улов серед усіх учасників змагання. Чемпіонат проходив на крижаній поверхні озера поблизу Риги у Латвії. Друге місце посіли латвійські спортсмени, третє – росіяни. У Закарпатському центрі реабілітації бурих ведмедів у національному парку Синевір з'явився новий мешканець – ведмедиця Ляля. Тварину привезли з Дніпра і зараз вона знаходиться під наглядом ветеринара та психолога. 4 роки ведмедиця жила в зоозоні міського парку, де мешкали 70 різних тварин. Ведмедів там тримали ледь не в найгірших умовах. З ініціативи волонтерів живий куточок розформували, а тварин розібрали зоопарки України. Обласна поліція та фізкультурно-спортивне товариство «Динамо» запросили вихованців першого міського дитячого будинку на екскурсію до музею спорттовариства. Всі бажаючі записалися до секцій та гуртків. На думку представників поліції, спорт має бути обов'язковою складовою життя дітей. Це не перший спільний захід поліції та Дніпропетровської обласної організації «Динамо». Зазвичай у них беруть участь діти з сімей, які опинилися у складних життєвих ситуаціях, знаходяться на обліку у поліції та дітей вимушених переселенців із зони бойових дій. На жаль, коли знищують природу, її представники не можуть написати заяву в поліцію або дати відсіч. Цим активно користуються браконьєри. Останнім часом природні ресурси нашої області все частіше страждають від варварських нападів. Особливо дістається лісам. Їх незаконно вирубують у промислових масштабах. Наприклад, влітку минулого року в селі Олександрівка знищили понад 20 гектарів лісосмуги. Злочинців зловили на гарячому. Факт знищення біоресурсів зафіксували правоохоронці. За словами патрульних, браконьєри винищують таких рідкісних тварин, як олень, косуля, кабан, бобер, видра. І все це заради забави. Правоохоронці нагадують, шкода, заподіяна природі, карається законом. Міра покарання залежить від розміру збитків. Свято імпровізації у стилі джазу. Саме так можна назвати творчий вечір відомого дніпровського журналіста, теле- та кінорежисера, сценариста Ігоря Родіонова. Цього місяця Ігорю Володимировичу виповнилося 70 років. Під дахом будинку мистецтв зібралися близькі, друзі, колеги та шанувальники. На Дніпропетровщині завершився 9-й традиційний дебатний турнір для школярів «Дніпро Open 2017». Учні презентували власний соціальний проєкт, який можна реалізувати в Дніпрі, та захищали його, відповідаючи на запитання суперників. У змаганні взяли участь 32 команди із різних областей України. 1 березня офіційно визнаний всьому світі День імунітету. Ця дата обрана не випадково, адже саме на початку весни проблеми, що пов'язані з ослабленням функції імунної системи, виражені особливо яскраво. Мета Всесвітнього дня імунітету – інформування про його значення, особливості роботи та можливості зміцнення. На думку імунологів, вживання вітамінів у вигляді свіжих овочів та фруктів найбільше важливо наприкінці зими. Не менш актуальна турбота про свій психологічний стан, адже негативні емоції теж дуже сильно підривають імунітет. У Дніпропетровській академії музики імені Глінки розпочався черговий етап міжнародного фестивалю «Музика без кордонів» сезону 2016-2017. Цей 6-й проєкт за традицією має назву «Музичний карнавал». Він очікувано подарував слухачам по весняному яскраву і насичену програму з творів Моцарта, Гроніха, Прокоф'єва та Шостаковича. У першому концерті відкритті пролунали знаменита 40-ва симфонія Моцарта в виконанні симфонічного оркестру «Фестиваль» під керівництвом заслуженого діяча мистецтв України Дмитра Логвина, а друге відділення концерту стало справжнім бенефісом кларнета. Інтерактивні ігри, жваві дискусії, квести та відеоролики. Про профілактику ВІЛу та СНІДу, здоровий спосіб життя та інші важливі, цікаві для молоді теми розповідатимуть у Дніпропетровському профтехучилищі номер 17. Для цього тут обладнали сучасний тренінговий кабінет. Все це – результат співпраці Дніпропетровської обладміністрації та німецької федеральної компанії ГІС, яка допомогла обладнати тренінгові кабінети у 30 навчальних закладах регіону. За офіційними даними, підприємства Дніпропетровщини виробляють близько чверті всієї продукції країни. Велике техногенне навантаження вкрай негативно впливає на екологічний стан регіону. Наразі в Департаменті екології і природних ресурсів Дніпропетровської обладміністрації діє комплексна екологічна програма. В ній визначені 25 підприємств, які є головними забруднювачами. Вони зобов'язані проводити заходи щодо зменшення техногенного навантаження. Результатом модернізації стали інвестиції підприємств у захист навколишнього
середовище. Їх розмір становить близько 2,5 мільярдів гривень.